Hi guys! Ми повертаємося до нашої медичної теми Medical Practitioners. Сьогодні ми поговоримо про медичних працівників. Адже вся медична система, яка є в нас в Україні, набагато відрізняється від тієї, що є навіть хоча б в Великобританії. So, let's go! Part A. Practitioners. Практикуючі лікарі. In Britain, doctors, also known as medical practitioners, must be qualified, have a university degree in medicine. В Британії лікарі, також знані як практикуючі лікарі, мають бути кваліфіковані, тобто мати університетський ступінь в медицині. They must also be registered, included in the General Medical Council's list or register in order to practice. Також вони мають бути зареєстровані, тобто включені в список загальної медичної ради або реєстру. Тільки після цього вони зможуть працювати. A doctor who treats patients as opposed to one who only does research is called a clinician. Лікар, який лікує пацієнтів, на відміну від того, який тільки робить якесь дослідження, називається клініцист. A doctor who provides primary care for patients is known as a general practitioner. Лікар, який забезпечує первинну медичну допомогу, знаний як лікар загальної практики. Скорочено їх називають GP, or family doctor, або сімейний лікар. Щось схоже, типу сімейних лікарів, є і у нас. Але це тільки віддалено схоже. GPs usually work in group practice. Оці лікарі загальної практики зазвичай працюють в груповій практиці. Оцей термін group practice, він означає кілька лікарів, які працюють разом в одному місці. A group of several doctors who work together in the same place. Не знаю, чи є в нас аналог групової практики в українській мові, саме словесний аналог. Я не зустрічала. Larger group practices work in a building called a health center. Більші групові практики, тобто більші оці групи лікарів, вони працюють разом в будівлі, яке називається Центр здоров'я. Це якщо дослівно перекладати на нашу мову. Health center. Note. Приміточка. In British English, the verb is spelled practice and the noun is spelled practice. Тут вашу увагу звертають на написання, що дієслово «практикувати» пишеться з літерою «с», тоді як іменник «практика» пишеться з літерою «с», хоча вимовляються вони однаково «practice», «practice». Різниця тільки в написанні. Part B. Specialties. Спеціальності. Specialist doctors, for example, pediatricians, generally work in hospitals. Лікарі-спеціалісти, наприклад, педіатри, в загальному працюють в лікарнях. However, those who work outside the NHS, providing private healthcare, may have consulting rooms outside a hospital, for example, in the famous Harley Street in London. Однак, ті, хто працюють поза межами NHS, це в нас скорочення від National Health Service, тобто Національна служба медицини, або Національна медична служба. Ті, хто працюють за її межами, надаючи приватну медичну допомогу, можуть мати кабінети, consulting rooms, поза межами лікарні. Наприклад, як на відомій Harley Street в Лондоні. Harley Street стала відомою тим, що ще з 19 століття там розмістилися різні спеціалісти в абсолютно різноманітних медичних галузях. Ну, так само, як і в нас в Україні, є
спеціалісти, які працюють на державу, є спеціалісти, які працюють приватно окремо. The two main branches of medicine are surgery and internal medicine, and the doctors who practice these branches are called surgeons and physicians, respectively. Дві головні галузі медицини – це хірургія і терапія, або медицина внутрішніх органів, внутрішня медицина. І лікарі, які практикують ці галузі, називаються відповідно хірурги і, можемо сказати, терапевти. Іноді physician – це означає терапевти, але зазвичай physician мається на увазі просто лікарі, такі як наші всякі там кардіологи, гінекологи, тобто лікарі, які не роблять операції, а просто мають знання в своїй галузі. Коротше, можна сказати, що всі, хто не хірурги, вони physicians. In Britain, male surgeons are addressed as Mr. and females as Ms. So, Dr. Smith is a physician and Ms. Smith is a surgeon. В Британії до чоловіків-хірургів звертаються містер. Тоді як до жінок-хірургів звертаються міз, зі звуком з. Тож, якщо ви чуєте Dr. Smith, то це означає, що він або вона physician, просто лікар, лікар-терапевт, або лікар якоїсь там вузької спеціальності. Тоді як Ms. Smith звернення означає, що вона хірург. Коли ми кажемо про physicians, лікарів, і те, в чому вони спеціалізуються, ми можемо використовувати два способи. Можемо сказати specializes in, спеціалізується в, або є спеціалістом в, is a specialist in. For example, a cardiologist, кардіолог, можемо сказати specializes in diseases of the heart and circulation or cardiology. І так само можемо сказати a cardiologist is a specialist in diseases of the heart and circulation or cardiology. Отже, кардіолог у нас спеціалізується в хворобах серця, кровообігу або кардіології. A geriatrician, геріатр, geriatrician, так само можна сказати specializes in або is a specialist in diseases of elderly patients or geriatrics. Спеціалізується в хворобах старших пацієнтів або в геріатрії. An anesthetist. Anesthetist. Анестезіолог. Це британський варіант звучання. Anesthetist is a specialist in anesthetics. Anesthetist, anesthetics. Він спеціаліст у нас в анестетиках. Note. Примітка. Names of specialties usually end in ology. Назви спеціальностей зазвичай закінчуються на ology, як у нас було cardiology. Тоді як names of specialists usually end in ologist, cardiologist. If the name of specialty ends in ICS, the name of the specialist ends in tion. For example, pediatrics, pediatrician. Pediatrics, педіатрія, pediatrician, педіатр. There are some exceptions, винятки, як завжди. Останнє, що ми читали, це в нас anesthetics and anesthetist. Анестетики в нас anesthetics, закінчення, ICS, а сам спеціаліст у нас закінчується на ist. Anesthetist. Choosing a specialty. Jill Matthews has just graduated from medical school and is talking about her future. Jill Matthews щойно випустилася з медичної школи і говорить про своє майбутнє. I haven't decided what to specialize in yet. Я ще не вирішила, в чому спеціалізуватися. I need more experience before I decide, but I'm quite attracted to the idea of pediatrics, because I like working with children. Перед тим, як вирішу, мені потрібно більше досвіду. Але педіатрія здається мені досить привабливою, тому що мені подобається працювати з дітьми. I'd certainly prefer to work with children than, say, elderly patients, so I don't fancy geriatrics.
А вже ж, я б віддала перевагу роботі з дітьми, ніж, скажімо, старшими пацієнтами. Тож, я не дуже полюбляю геріатрію. Або я не фанат геріатрії. I was never very interested in detailed anatomy. So, the surgical specialties like neurosurgery don't really appeal. Я ніколи, насправді, не була дуже зацікавлена в детальній анатомії. Тож, хірургічні спеціальності, такі як нейрохірургія, не дуже привабливі. You have to be good with your hands, which I don't think is a problem for me. I've assisted at operations several times, and I've even done some minor opes by myself. But surgeons have to be able to do the same thing again and again without getting bored, like tying off cut arteries and so on. Потрібно вміти гарно працювати руками, що насправді, я не думаю, є проблемою для мене, бо я була асистентом в декількох операціях, декілька разів, і я навіть проводила деякі незначні операції самостійно. Але хірурги мають бути здатні робити одні й ті самі речі знову і знову. І це їм не має набридати. Речі типу зв'язування розрізаних артерій і все таке інше. I don't think that would be a problem for me. But they need to make decisions fast, and I'm not too good at that. Я не думаю, що це буде для мене проблемою, але їм потрібно швидко приймати рішення. А в мене це не дуже добре виходить. I like to have time to think, which means surgeries probably not right for me. Я люблю, коли в мене є час подумати. А це означає, що хірургія, ймовірно, не для мене. І в нас тут примітка. Note, the collocation good with is followed by a noun. He's good with children. Слово сполучення добрий з, дослівно good with, добрий з, за ним слідує іменник. He's good with children. Це означає, що в нього добре виходить ладити з дітьми, працювати з дітьми. The collocation good at is followed by the ing form, gerund, of a verb or by a noun. А словосполучення good at, хороший в чомусь, за ним слідує або форма герундія, ing, інгова форма дієслова, або іменник. She's good at explaining procedures. В неї гарно виходить пояснювати процедури. She's good at explanations. По-нашому можна сказати, пояснення – це її коньок. В неї це добре виходить. Від себе можу додати, щоб ви зрозуміли різницю між good at і good with. Good at – doing or achieving something. Good at ви кажете, коли ви вказуєте якесь ваше досягнення або те, що у вас виходить робити добре. Тоді як good with – good at using or dealing with something that already exists. Це означає, що ви маєте справу з чимось, що вже існує, і вам гарно вдається з цим справлятися. Наприклад, в тексті у нас зустрічалися які фрази. Good with your hands, working with children. Good with children. Діти в нас вже існують, руки в нас вже існують, ми кажемо with. Коли ми працюємо з якимось вже існуючим об'єктом-предметом. Добре вміємо з ним ладнати. Тоді, як ми вказуємо щось, що ми вміємо робити, саме дію, яку ми вміємо робити, ми кажемо good at making decisions. В мене гарно виходить приймати рішення. Making decisions fast, окей, приймати рішення швидко. У нас ще в практиці трошки буде про це. Тому ми рушаємо до практики. .1. Write sentences to describe the work of the specialist in each branch of medicine. Look at B to help you. Тож, у нас є якась спеціальність в першому стовпчику, і за зразком нам треба написати, як називається спеціаліст в цій галузі і в чому він спеціалізується. Перша в нас спеціальність – це dermatology. Дерматологія. Dermatology. Відповідно, дерматолог у нас a dermatologist
specializes in diseases of the skin. Це зразок. Дерматолог спеціалізується в хворобах шкіри. Частинка B нам казала, що ми можемо використовувати два варіанти. Або сказати спеціалізується в чомусь, або є спеціалістом в чомусь. Specializes in is a specialist in. Отже, оце саме речення ви можете як перефразувати? Сказати a dermatologist is a specialist in diseases of the skin. Second, rheumatology. Rheumatology. Ревматологія. Спробуйте по зразку побудувати речення. Отже, rheumatology, як називатиметься спеціаліст в цій галузі, закінчується на G, отже, ми кажемо rheumatologist. Буде спеціаліст з ist. Rheumatologist. Можемо сказати або specializes in, або is a specialist in diseases, хворобу, of чого. Щоб було кого чого, ми ставимо of. Diseases of joints and musculoskeletal system. Musculoskeletal system. Отже, це в нас спеціаліст по хворобам суглобів, з'єднань і кістково-м'язової системи. Traumatology. Traumatology. Травматологія. Знов закінчується на G, значить спеціаліст буде з ist. Traumatologist specializes in accident and emergency medicine. Травматолог у нас на чому спеціалізується? На лікуванні у випадку нещасних випадків або невідкладна допомога. Це і є у нас accident, нещасний випадок, emergency, невідкладна допомога, medicine. Pediatrics, педіатрія. Pediatrics вже закінчується на X, ICS. Відповідно, спеціаліст в цій галузі вже буде pediatrician, на ишин. A pediatrician specializes in diseases affecting children. Спеціалізується на тих хворобах, які впливають на дітей. Obstetrics. Акушерство. Obstetrics. Знов закінчення на ICS. Відповідно, спеціаліст називатиметься нашин. Obstetrician. Це в нас лікар-акушер. Obstetrician. An obstetrician specializes in managing pregnancies and assisting delivery. Отже, вони в нас ведуть, слідкують за вагітними і допомагають при народженні дітей. Тож, тут ви могли прослідкувати закономірність, спеціальність, на що закінчується, і як це впливає на назву спеціаліста. 5.2. Complete the table with words from A, B, and C and related forms. Put a stress mark in front of the stress syllable in each word. The first one has been done for you. Доповнюємо таблицю словами з усіх частин, які ми прочитали, з відповідними формами. І при цьому розставляємо наголос. Наголос в англійській мові ставиться не як у нас в українській надголосною, а перед складом, який наголошений. Так, як ви бачите в першому прикладі. Specialize. Наголос падає на spe. Відповідно, і стоїть рисочка перед наголошеним складом. Specialize. Це дієслово. Перша колонка у нас verb дієслово. Спеціалізуватися. Друга колонка – це в нас noun. Іменник, який позначає якусь особу. Person. Specialist. Specialize, specialist. Спеціаліст. А третя колонка – це іменник noun. Activity or theme. Діяльність або сама спеціальність. Річ. Specialty. Спеціальність. Отже, ми маємо що? Спеціалізуватися, спеціаліст, спеціальність. Practice is the second. Практикувати. Той, хто практикує. Як у нас називаються лікарі загальної практики? General practitioner. Розставляємо наголос. Practice. Наголос куди падає? На перший склад. Practitioner. Practitioner. А діяльність practice. Практика. Знов на перший склад. Відмінність написання пам'ятаєте, яка в нас? Дієслово practice з S. Іменник practice, практика з C. Наступне дієслово
consult. Наголос на а. Consult. Консультувати. Людина буде консультант. Consultant. І діяльність консультація. Consultation. Consultation. Наголос переноситься. Дієслово assist. Допомагати. Відповідно, особа, асистент, assistant. І слово допомога – це в нас assistance. Verb graduate. Випускатися. Graduate. Людина, яка випустилася, називається випускник. Читається і пишеться так само. Graduate. А випуск, що випуск? Graduation. Тут у нас вже з'являється A. Graduation. Qualify. Дієслово. Кваліфікувати. Особа у нас пропуск. Іменника такого не існує, хоча ми можемо сказати a qualified person. Кваліфікована особа. Хіба що таким чином. Але одного слова не існує. А от іменник для неживих – кваліфікація існує. Qualification. Qualification. 5.3. Find prepositions in C that can be used to make word combinations with the words in the box. Шукаємо прийменники в частині C, які нам допоможуть сформувати словосполучення зі словами в рамочці. Then use the correct forms of the words to complete the sentences. І нам всі ці слова ще треба поставити в правильні форми. Отож, слова, які в нас є. Good – хороший, interested – зацікавлений, specialize – спеціалізуватися, and work – працювати. І ось наші речення. Перше. Pathologist. Pathologist – це в нас патологоанатом. Diagnosing disease through examining cells and tissue. Отже, у нас патологоанатом. Хто? Що робить? Обов'язково після хто має бути дієслово. Нам треба дієслово. Серед дієслів у нас тут тільки specialize and work. Два слова. Спеціалізується або працює. А по тексту далі діагнозах хвороб за допомогою перевірки, екзаменування клітин і тканин. Отже, працює, вже нам тут не підходить. Підходить specializes in, правильний прийменник. Спеціалізується в діагнозуванні хвороб через перевірку тканин і клітин. Друге. Pediatrician must enjoy children. Педіатр має насолоджуватися, в кінці діти. Насолоджуватися, логічне наступне слово напрошується ким чим. Ну і у нас плюс діти. Ну, як розуміємо, насолоджуватися тут можна хіба що роботою з дітьми, я сподіваюся. А якщо нам треба роботою, то тоді ми рушаємо через герундій, через інгову форму. З дієслова робимо наче іменник. Насолоджуюсь ким чим? Working. Enjoy working і з дітьми. With children. An oncologist is. Онколог є. The diagnosis and treatment of cancer. Діагнозах і лікуванні раку. Ось тут момент в нас вже є is, як дієслово. Отже, нам не підходить specialize і work, тому що вони є дієсловами. Нам треба або good, або interested. Можна вже ж було б сказати, що онколог є хороший в діагнозах і лікуванні, але, судячи по тексту, хороший у нас буде двічі вживатися в наступних реченнях, тому тут ми поставимо зацікавлений. Онколог зацікавлений в тому, щоб поставити діагноз і лікувати рак. So, an oncologist is interested in. Зацікавлений в. Interested in. І ось тут четверте, п'яте в нас піде з good. A psychiatrist must be counseling. Психіатр має бути консультуванні. Має бути хорошим в консультуванні. Тобто це має в нього добре виходити, консультувати своїх хворих. So, він має бути хороший в якійсь дії. Консультування – це в нас дія. Отже, нам треба add to with.
With – це коли з якимось інструментом існуючим працюємо. At – це коли з якоюсь дією. Якась дія в нас виходить добре. В даному випадку беремо a psychiatrist must be good at counseling, тому що далі йде в нас action, дія. A neurosurgeon must be, а отут у нас her hands. Нейрохірург має бути в злагоді зі своїми руками, тобто добре працювати руками. У нас є існуючий інструмент руки, і треба вміти добре ними працювати. В такому разі ми беремо with, good with her hands. 5.4. Make word combinations using a word from each box. 2 words can be used twice. Look at ABC to help you. Робимо комбінації зі слів, словосполучення, використовуючи слова з кожної таблички. 2 слова можуть бути використані двічі. У нас є слова consulting, general, group, health, internal, surgical. А навпроти center, practice, specialties, medicine, practitioner, rooms. Почнемо спочатку. В частині A ми дізналися, що сімейний лікар, так званий, в англійців називається General Practitioner, GP. І групка цих лікарів працюють в груповій практиці. Group Practice. Працюють вони в будинку, який називається Health Center. Також ми дізналися, що є лікарі, які працюють поза межами лікарні, мають свої приватні кабінети, які називаються Consulting Rooms. Дізналися, що є в нас хірургічні спеціальності, Surgical Specialties. І є ті спеціальності, які стосуються терапії, Internal Medicine. А які 2 слова в нас тут можуть повторюватися? Хіба що мається на увазі General Practice. Бо у нас General Practitioners – це в нас лікарі of General Practice, загальної практики. Окей, that's it. Over to you. Ваше особисте завдання, після якого ще буде додатковий тест. So, reread what Dr. Jill Matthews says about surgeons in section C. Make a list of the qualities she thinks are needed to be a good surgeon. Then make a similar list of qualities for another specialty. Отже, з того тексту, який ми читали в частині С, нам треба виписати якості, які, на думку тої лікарки, необхідні хірургу, щоб бути хорошим хірургом. Якщо ми повернемося до тексту, що ми там можемо побачити? Щоб бути хорошим хірургом. To be a good surgeon, you have to be good with your hands. Oh, and you have to be very interested in detailed anatomy. Have to be interested in detailed anatomy, have to be good with your hands, have to be able to do the same things again and again without getting bored. And you need to make decisions fast. Ось такий схожий список вам треба зробити для будь-якої іншої професії, пов'язаної з медициною. If you are a student, which branch of medicine do you think you have the qualities for? Якщо ви студент, то з якої галузі медицини, на вашу думку, у вас є задатки? До якої галузі? If you have already completed your training, а якщо ви вже закінчили своє навчання, why did you choose your particular branch of medicine? То чому ви обрали саме цю галузь своєї медицини? Це вам на самостійне опрацювання. Спробуйте за зразком того тексту, що ви прочитали в частині С, зробити власну таку розповідь. Ну і далі додатковий тест, щоб вам ліпше запам'ятати всі ці різні назви англійських лікарів.
That's all for today. Take care and stay tuned.